Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті я зміг записати вам відео про те, як викладати плавні відео в TikTok. Я постараюсь все пояснити вам дуже коротко і ясно. По суті, так і буде, але є певні моменти, які я буду вам розповідати. Можливо, вам буде це не цікаво, а можливо, когось це зацікавить. Але я всім раджу додивитись відео до кінця, тому що деякі моменти знадобляться вам в майбутньому, коли ви будете робити відео. Ну, а я хочу вам нагадати, що ви, будь ласка, поставили лайк, а також підписались на канал. Підписка безкоштовна, а для мене це неймовірна підтримка. Буду дуже вдячний. Отже, весь секрет в тому, що вам потрібно просто робити відео в форматі Windows Media Video. Не в MP4, не ще в якомусь, а саме в цьому форматі. Що вам потрібно буде зробити далі? Просто змонтувати відео в форматі Windows Media Video, зайти в TikTok Studio з комп'ютера, завантажити ваше відео, поставити спочатку тільки для себе, зайти з телефона і запостити відео для всіх. От і весь метод. Це все, що потрібно зробити. Правда, є певні нюанси, саме згодом відео може стати знову 30 FPS. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я пробував дуже багато різних методів, не буду навіть їх всі перечисляти, тому що їх просто неймовірна кількість. Але з тим самим воно може стати як не плавне, так і залишиться плавним. Коли наберуться перегляди, лайки, скоріш за все, воно знову стане в 60 FPS, тому що воно стане популярним, і TikTok розблокує йому всю цю якість, яка була з самого початку, коли ви його завантажили. І ледь не забув, плавність втрачається, по суті, тільки на телефоні. Тобто, якщо ви відкриєте, наприклад, на комп'ютері TikTok і подивитесь свої відео, вони залишаться плавними, вони так і будуть плавними. Тобто, я зробив який висновок для себе, що, по суті, все залежить від дуже багатьох факторів. Тобто, з якого пристрою дивиться людина, з яким інтернетом. Тому що, якщо дивитися ці відоси на мобільному інтернеті, вони будуть в 30 FPS. Але якщо дивитися з Wi-Fi, то вони будуть 60 FPS. Також це залежить від того, яка система. Тобто, або Android, або iPhone. На Android навіть може бути з Wi-Fi 30 кадрів, але на iPhone може бути з мобільним інтернетом 60 кадрів. Тобто тут я із-за цього і заплутався, можливо в когось є на це відповідь, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб це допоможе і мені, і іншим, наприклад, глядачам, кому цікава ця тема. Тому що я так і не розібрався. Це куча факторів, які впливають на це, а що насправді правда, я не знаю. Також є деякі методи там завантаження через CapCut і ще якісь програми. Я пробував, в мене нічого не вийшло, виходить тільки це. Тож, отакий от момент. Як я саме роблю не просто 60 FPS, а більш плавні відео, це в цьому мені допомагає програма Blur. TechnoBlur, зараз вона оновилася, зараз в неї є інтерфейс, бо раніше все робилось через конфіг. Зараз все набагато простіше. Ви відкриваєте програму, тут є конфіг, різні налаштування. Що робить ця програма? Вона генерує більшу кількість кадрів на вашому відео, і за рахунок цього відео здається плавнішим. І потім вона його стискає в 60 кадрів. Тобто, наприклад, ваше відео було 60 кадрів, ця програма зробила з нього 600, а потім не видалила лишні кадри, а наложила їх один на одного, і з цього з'явився ефект блюра. Це називається ще інтерполяцією. Такий ефект можна зробити навіть просто заздалегідь зазняти відео в 240 FPS, можливо хтось може більше, і за допомогою інтерполяції наложити кадри один на одного і створити такий ефект блюра. Цей ефект часто використовують люди, які знімають відоси по КС. Це є дефолтна настройка в Premiere Pro, в Sony Vegas. Правда, в Sony Vegas це називається Optimal Blend, якось так, Optical, верніше. І за рахунок цього відео виходять максимально плавними. Свої налаштування я вам зараз покажу. Тобто тут нічого особливого. Blur Amount я раджу ставити не більше 1,2, можливо навіть
я зміню скоро поставлю менше, тому що потім картинка робиться максимально якась незрозуміла. Там появляються якісь артефакти. Output FPS 60 кадрів, це обов'язково ставити більше 120 і більше немає сенсу для TikTok, тому що він максимум, що може показувати 60. І то, як ви зрозуміли, якщо ви дивитесь це відео, навіть 60 кадрів це для нього проблема. Обично там 30. Є ще куча методів, як робити відоси плавними, але я протестував просто неймовірну кількість цих методів. Зараз я користуюсь саме цим. Я заливаю відео, воно в мене з самого початку плавне, потім плавність втрачається, а можливо ні. І мені цього достатньо. Можливо, хтось буде далі щось пробувати розвивати цю тему, можливо, я комусь допоміг і він знайшов якийсь свій метод, то обов'язково діліться в коментарях. Це, можливо, допоможе ще комусь. Тому що багато хто на цьому наживається, продають цей спосіб там за гроші. Я не бачу сенсу мені продавати цей спосіб, так як, як не крути, якість пропадає, і потім хто буде в цьому винуватий? Звісно ж я. Але ж це не від мене залежить, правильно? Дивіться, тут я вибираю Gaussian. Далі щось пояснювати прям немає сенсу. Інтерполяція 10х, тобто в мене 60 кадрів робиться 600. Тобто, якщо у вас ізначально відео було в 240 FPS, буде 2400. Я думаю, це зрозуміло. Метод додали, це буквально недавно Rive. Rive це метод з генерації кадрів. Я прям детально не знаю, як це все працює, але це іскусственний інтелект. Тобто цей метод є в програмі Flow Frames, можливо, хто шарить, хто тестив цю програму, вона теж робить плавні відоси, але вона просто, ви заливаєте туди 60 кадрів відео, воно з нього робить 240, і відео суперплавне. А тут іде зразу в цій програмі і інтерполяція. Кодек H264, тут є ще інші, я їх не тестив, чесно кажучи, програма недавно оновилась, можливо, по те, що теж буде якась різниця, навряд чи. Quality 7, це найкраща якість, відео буде генеруватися довше, але якість при цьому буде більш-менш нормальна. Якщо слабі ПК, то, звісно, збільшуйте значення, тут все розписано, англійською, правда, мовою, я думаю, це зрозуміло. Прев'ю, це можна вимкнути, щоб не завантажувало сильно. Nvidia, якщо у вас відеокарта від Nvidia, AMD, якщо AMD, це понятно. Ваша відеокарта, можливо, в когось дві, то обирайте саме ту, на якій хочете генерувати. Та, що потужніша, я раджу. Тут нічого не міняю, і дивіться, момент, чому я не використовую Sony Vegas і Premiere Pro, тому що я зразу ввів кодек, точніше не кодек, а формат Windows Media Video, і в мене одразу ці відео робляться в цьому форматі. Я просто беру це відео, заливаю в TikTok, і на цьому все. Далі тут 8, Rive Model, це тут дефолтна стоїть, можливо, хто більше розбирається в цих всяких кодах і так далі, можливо, зможе щось собі додати. Також тут є Custom FM Pack, хто, знову ж таки, розбирається, може додати зразу тут, обмежити, наприклад, вагу відео. Тобто це все через консольні команди, все це можна зробити, чат GPT, як то кажуть, в допомогу, це все можна налаштувати. Я поки що нічого не налаштовував, тому що я пробував робити різні відео різної ваги, різної якості, з різним бітрейтом. Трошки розбирався з цим, але це ніяк впливало на TikTok-відоси. Там своє AI, яка оброблює ваші відоси, і як воно працює прям 100%, я не знаю. Метод працює. Тобто ви заливаєте Windows Media відео на TikTok, і воно у вас плавне, 60 кадрів, все. Це весь метод, якщо чесно. А блюр, просто додає блюр на ваші відоси, вони здаються навіть більше, ніж 60 кадрів, там 120, і відоси плавні. От і все. Це все, що я хотів вам розказати. Надіюсь, що відос получився коротким. Я постараюсь там все пообрізати, все зробити. Але кому допоміг, будь ласка, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково підписуйтесь на TikTok, на YouTube. Я проводжу стріми стабільно. Можливо, в когось будуть якісь питання, ви обов'язково пишіть свої питання в коментарі.
Я, хоч і не супер-мега якийсь програміст, але постараюся вам відповісти на всі ваші питання, тому що я просто брав, сідав з чатом GPT, з Ютубом, просто шукав ці методи, і от просто з вами отак ділюся. Тож, всім дякую за увагу. Хто, можливо, щось не зрозумів, то, як я і сказав, пишіть в коментарі. Всім дякую і до зустрічі. Був радий всіх чути і бачити. Все, обняв.